Вітаємо! До вашої уваги радіопрограма телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» на варті, у якій ми знайомимо вас з головними подіями, що відбулися протягом останніх днів у житті українського війська. Біля мікрофону Ольга Магазинська. Сьогодні у програмі новини з передової. Воєнна розвідка України має докази використання Росією на території України майже всіх типів безпілотних літальних апаратів, які є на озброєнні в Збройних силах Російської Федерації. Держгеокадастр допоможе Міністерству оборони України у проведенні інвентаризації земель оборони. У День захисника України військовослужбовці згадували полеглих побратимів, а майбутні захисники складали клятви на вірність українському народові. Про ці та інші події докладніше. Цього тижня в країні одне з головних свят нашого народу – День захисника України, що відзначається у День Святої Покрови Пресвятої Богородиці, водночас з Днем українського козацтва та Днем УПА. Дорогі захисники і захисниці, дякуємо вам за службу. Будьте здорові та благословенні. Нових борців безсмертя подвигу народжує герою, і на могилах славних праотців зростає світ творців нових історій. Часів є зерна бубля нових сторінок, які читатимуть майбутні покоління. З них проростуть знання каскадом, пелюсток, щоб освітив серця вогонь прозріння. До подій на Сході, де наші захисники щодня боронять мирну Україну. 11 жовтня російсько-окупаційні війська 4 рази порушили досягнуті мирні домовленості. Так, поблизу Мар'їнки противник вів вогонь з ручного протитанкового гранатомета,
а неподалік Майорська та Зайцевого – зі стрілецької зброї. Окрім того, вогневу активність збройних формувань Росії зі стрілецької зброї та автоматичного станкового гранатомета зафіксовано у районі населеного пункту Ломакине. 12 жовтня на ділянках відповідальності українських підрозділів 7 порушень режиму припинення вогню. З гранатометів різних систем та стрілецької зброї противники вів вогонь поблизу Авдіївки. На ділянці неподалік Майорська з автоматичного станкового гранатомета та стрілецької зброї. Поодинокими пострілами з автоматичного станкового гранатомета ворог провокував наших захисників біля Новолуганського та двічі поблизу Камишувахи. Окрім того, неприцільні ворожі постріли зі стрілецької зброї зафіксували у районі Оріхового. Наступного дня 6 порушень домовленостей із застосуванням ручного протитанкового гранатомета поблизу Зайцевого, а з автоматичного станкового гранатомета неподалік Пісків та Оріхового. Також вогневу активність ворога зафіксовано у районі хутора Вільний. На цій ділянці противники вів вогонь з ручного протитанкового гранатомета та стрілецької зброї. А на Приазов'ї, поблизу населених пунктів Пищовик та Водяни, виявлено прольоти двох безпілотників противника із перетинами лінії розмежування. Засобами радіоелектронної боротьби об'єднаних сил було здійснено радіоподавлення ворожих безпілотників, що унеможливило подальше їхнє користання. 14 жовтня збройні формування Російської Федерації тричі привітали наших воїнів. Так, на ділянках поблизу населених пунктів Водяни та Новомихайлівка противники вів вогонь зі стрілецької зброї. Поблизу Авдіївки лунали поодинокі постріли з ручного протитанкового гранатомета та автоматичного станкового гранатомета. Наступного дня російсько-окупаційні війська порушували режим тиші з використанням автоматичних станкових гранатометів, ручних протитанкових гранатометів та стрілецької зброї в районі Авдіївки, а поблизу Причепилівки та Новотошківського застосували автоматичні станкові гранатомети і стрілецьку зброю. Українські захисники зброю у відповідь не застосовували. Бойових втрат і поранень серед особового складу об'єднаних сил немає. Нині вони боронять позиції на Донеччині. Як ведеться військовослужбовцям окремого штурмового батальйону Збройних сил «Айдар» під час перемир'я, дізнавалися наші кореспонденти. Ще 2014-го цей батальйон обрав для себе майбутній шлях рідної країни і відтоді послідовно його захищає. Окремий штурмовий батальйон Збройних сил отримав почесне найменування «Айдар» 2020-го, а героїчно проявив себе у захисті України від російського агресора з перших днів війни. Нині військовослужбовці боронять позиції поблизу Старогнатівки і активно відслідковують всі дії ворога, розповів військовослужбовець на позивний «Святий». Перемир'я так такого немає, тому що постріли постійно лунають. Противник проводить інженерні роботи. Тобто, ну, не схоже, що вони збираються кудись відходити, відступати. Вони постійно підривають, будуються, заганяється техніка. Стрільби як такої немає, дуже інтенсивної. Тому використовуємо цей час для підготовки, для укріплень, для навчань. 2 роки у батальйоні шахтар на позивний «Глобус» обіймає посаду командира відділення. Одразу помітно – українець, бойоборонець добрий, господар справний. Цей бліндаж разом з побратимами облаштовував з нуля, а до того разом з хлопцями копали до нього рівчак – десь у метрів 300. Ми просто вклали туди душу. Ну, як відчувати, що ми як вдома. У подальших планах – викопати баню та зимову кухню, а ще сміється придбати пилосмок на батарейках, аби було не лише зручно, а й чисто. У батальйоні чимало бійців, котрі на фронті з початку війни. Святий – один з них. Боронить Україну з липня 14-го, тож ротації вже давно перестав рахувати. Під час перебування на фронті був поранений, але до цивільного життя повертатися не збирається. Добровольцем ішов, а так країну ми ще не звільнили від ворога, тому… Звісно, треба продовжувати захищати країну і передавати якийсь свій досвід молодим хлопцям. Досвід передавати є кому, каже айдарівець на позивний Макс. То в мене є кістяк роти, який постійно на місці, який може передати, навчити. І вони переймають цей досвід, але ще, як говорив чех, побратим, передаємо свій дух.
Збройні сили ростуть. І з кожним роком це все більше і більше і більше, і якісніше. От ми пройшли навчання у Львові там, з спеціалістами, там, натовськими фахівцями, канадці, там дуже багато досвіду передали. Тож, озброївшись Шевченковим і чужому навчайтесь і свого не цурайтесь, айдарівці впевнені у власних силах щодо захисту України і відновлення її територіальної цілісності. Воєнна розвідка України має докази використання Росією на території України майже всіх типів безпілотних літальних апаратів, які є на озброєнні в Збройних силах Росії. В ефірі телепередачі «Про військо» представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький розповів, що безпілотну авіацію окупанти використовують з перших днів російсько-української війни. З формуванням 1-го та 2-го армійських корпусів окупанти створили окремі роти безпілотників у цих корпусах, а потім окремі групи безпілотників в бригадах і полках. Представник воєнної розвідки розповів також про різке зниження якості російських безпілотників після введення проти Російської Федерації міжнародних економічних санкцій. За його словами, на безпілотниках окупантів, які українські воїни збивали в 2014-му, було багато елементів німецького, французького, японського та південно-корейського виробництва. Після того, як іноземні комплектуючі вичерпалися, російські виробники намагаються встановлювати на літальні апарати власного виробництва комплектуючі, але їхня якість набагато нижча від тієї, яку мають деталі іноземного виробництва. Тому процес подальшого розвитку російської безпілотної авіації загальмувався, повідомляє прес-служба Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Перед Маріїнським палацом у Києві після завершення урочистого складання клятв ліцеїстами Київського військового ліцею імені Івана Богуна відбулася церемонія присвоєння почесних найменувань військовим частинам Збройних сил, Національної гвардії та Державної прикордонної служби України. Так, з метою відновлення історичних традицій національного війська, враховуючи бойові заслуги, мужність, професіоналізм та виконання поставлених завдань особовим складом, 43-й окремій артилерійській бригаді сухопутних військ було присвоєно почесне найменування імені гетьмана Тараса Трясила, 16-му полку охорони громадського порядку Національної гвардії імені генерал-майора Олександра Радієвського, 40-му полку Нацгвардії імені полковника Данила Нечая, 3-й бригаді оперативного призначення Нацгвардії імені полковника Петра Болбочана, 9-му прикордонному загону Державної прикордонної служби України найменування імені січових стрільців. Командири цих підрозділів отримали від президента України стрічки до бойових прапорів. Також Володимир Зеленський вручив високі державні нагороди, чергові офіцерські звання та ордери на квартири захисникам України, повідомила офіційне інтернет-представництво президента України. Цього дня свято відзначили у всіх військових частинах та підрозділах по всій території країни. Одеса також вшанувала своїх захисників. Біля будівлі Одеської державної обласної адміністрації відслужили спільний молебень та поклали квіти до майбутнього меморіалу загиблим воїнам антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. На заході були присутні військові, представники влади міста, ветеранських та громадських організацій і небайдужі одесити. Урочистий захід розпочався хвилиною мовчання. Вшанувати пам'ять побратимів на захід прийшло чимало українських захисників. Віталій Телюк 21 рік служив у лавах Збройних сил. Свого часу навчався в Одеському артилерійському училищі. З січня 2015 по травень 2016 брав участь в антитерористичній операції. Прийшов шанувати своїх побратимів, з якими відстоював незалежність нашої країни. Багато моїх друзів загинуло, але, на жаль, вони не тут. Так, прийшов поминути. Я був мобілізований спочатку на Луганщині, Сєвєродонецьк, Новий Яр, під станицею Луганська, а потім під Маріуполь. Широкіно, Маріуполь, Водяне, Павлополь. По інвалідності на пенсії. У вас було поранення? Контузія була. Я вже з 16-го року на пенсії, тому хотів назад іти, але не беруть, кажуть, хворий. Серед захисників України багато жінок. Вони на різних посадах та у різних видах і родах Збройних сил. Також мужньо протистоять російській агресії. Серед них і Наталія Вітенко. Прийшла почтити іменно пам'ять погибших. Хочеться не забувати наших побратимів, тому що ми разом якби воювали, були на гарячих точках, кругом були.
І це не можна забути, тому що це наші брати, це наші сини, батьки. Це хто там був, це пойме реально. Міністерство оборони України та Держгеокадастр у 2021 році розпочнуть інвентаризацію земель оборони. Таке рішення було прийнято за результатами зустрічі заступника міністра оборони України Ігоря Халімона з головою Держгеокадастру Романом Лещенком. Про це повідомляє інформаційне агентство «Армія Інформ». Нагадаємо, 5 жовтня між відомствами був підписаний меморандум про співпрацю, метою якого є об'єднання зусиль для внесення до Державного земельного кадастру відомостей про ділянки, які належать до земель оборони, їх кількісних та якісних характеристик. Нині існують труднощі щодо отримання дозволів від обласних адміністрацій на розробку проєктів землеустрою. У деяких випадках цей процес затягується. Надаються безпідставні відмови, зважаючи на формальні ознаки, зазначив заступник міністра оборони України. Зі свого боку, Роман Лещенко підтримав пропозиції Міноборони щодо надання дозволів на проведення інвентаризації земель оборони у формі наказів Держгеокадастру. Проведення інвентаризації земель оборони сприятиме усуненню випадків їх відчуження та незаконного використання сторонніми особами. Нагадаємо, що наразі майже 40% земель Міністерства оборони досі не внесено до кадастру. Як повідомлялося раніше, з ініціативи Міноборони та за повного сприяння Держгеокадастру на публічній кадастровій карті України вже створено окремий інформаційний шар земель оборони у користуванні Міноборони. Мета такого кроку – запобігти самозахопленню земель оборони. На сьогодні фахівцями Міноборони до нього внесено 1002 земельні ділянки площею 206 тисяч гектарів. Триває робота щодо внесення ще близько 500 ділянок. У День захисника на Приазов'ї присягнули на вірність Україні і отримали штурмові берети військовослужбовці нового поповнення елітних підрозділів морської піхоти. Цього ж дня бійці, що обороняють Маріуполі, згадували і побратимів, полеглих у боях за Широкіно. Вони піднялись на найвищу точку населеного пункту, аби віддати шану загиблим захисникам України. Їх гасло, як і раніше, незмінне. Їх завдання – обороняти рубежі півдня Донецької області і Азовського узбережжя. Тут, у колись курортному селі Широкіно, розбитому ворогом майже вщент, у 15-16 роках велись запеклі бої за здобуття стратегічної висоти і напрямку, що захопили російські бойовики. Морські піхотинці вистояли і метр за метром звільнили населений пункт. Зараз це одна з основних сторожових веж приморського напрямку. Скласти клятву морпіха і стати одним із вірних – для цих воїнів особлива честь. Урочисте шикування, промова для особового складу і привітання – це вже традиція, каже командувач морської піхоти Юрій Содоль. Це день складання клятви морського піхоти. Тому в цей день я вам бажаю всім, по-перше, здобути мир на теренах нашої держави, але на наших умовах. Вам здоров'я, вам і вашим родинам. 14 жовтня по всій Україні вклонилися подвигам героїв, а загиблих захисників вшанували хвилиною мовчання. Від морпіхів біля встановленого своїми руками пам'ятника у найвищій точці Широкіного бойовим побратимам пам'ять і шана. У такі хвилини, кажуть, нічим не загасити в душі ненависть до агресора, а в серці біль і сум за загиблими побратимами. Війна триває, і ми втрачаємо своїх друзів, своїх бойових побратимів. Минулого року в цей день ми також втратили одного з наших бійців, пана Прокопенка. Взагалі ця широкінська земля рясно полита кров'ю, в тому числі і морських піхотинців. Аби отримати заповітний берет кольору морської хвилі, недостатньо лише смуги перешкод і подолання психологічного випробування. Головне – не схибити перед собою, а ще друзями, аби кожен міг на тебе розраховувати, як на самого себе, каже Анастасія Чорненька, тримаючи в руках щойно здобутий символ морської піхоти. Це дуже значимо для кожного військовослужбовця, який проходить військову службу в морській піхоті. Це дуже є достойним і щастю ми маємо носити наші берети. Спочатку треба здати, так сказати, маленькі екзамени, фізичну підготовку пройти, щоб отримати допуск до самого проходження здачі на берет. А потім вже сама здача, полоса перепон.
У нинішніх реаліях війни у морпіхи йдуть свідомо. Кожен розуміє, якщо буде треба, підеш першим, а вийдеш – останнім. Саме за звитягу і доблесть кращих нині нагороджували відзнаками. Саме у День захисника України вихованці військових ліцеїв виголошують першу в своєму житті клятву – клятву ліцеїста. Урочисті миті з ліцеєм імені віце-адмірала Володимира Безкоровайного в Одесі розділили і наші кореспонденти. Біля пам'ятника Тарасові Шевченку зібралися рідні і друзі ліцеїстів, аби привітати юнаків і дівчат з урочистою подією. Не приховують гордості за своїх вихованців і вчителі та командири закладу, розповів начальник ліцею Віктор Шмигановський. Фактично відображає майже на 90% військову присягу військовослужбовців Збройних сил України, тому вони, наші ліцеїсти, відповідно так відносяться до неї. 100 вихованців розпочинають нове життя. Юнаки і юнки прийняли одне з найважливіших рішень у житті. Низці ліцеїстів під час заходу було вручено чергові звання – віце-старшина 2 статті, а працівникам – подяки та грамоти. Від представників яхт-клубу, який вже багато років допомагає ліцею, кращі вихованці отримали премії. Від імені командування та особового складу Військово-морських сил ліцеїстів привітав віце-адмірал, начальник штабу, перший заступник командувача Військово-морських сил України Андрій Тарасов, котрий у своїй промові, зокрема, зазначив, що нині на сході країни нас боронять зовсім молоді чоловіки. І вихованці військово-морського ліцею, незважаючи на юний вік, готові стати з ними пліч-опліч. Тільки в єдності наша можливість і перспектива. Ми прагнемо миру, і тільки єднаєтесь, ми зможемо досягти миру завдяки нашої перемоги, забезпечити мир нашої землі і розвиток нашої країни. І ось вона – найурочистіша мить. Ми клянемось відповідально та свідомо виконувати обов'язки ліцеїста, свято берегти, продовжувати і примножувати військово-морські традиції старших поколінь, захисників морських рубежів України, підтримувати престиж, честь та моральний дух військово-морського ліцею імені віце-адмірала Володимира Безкоровайного як найбільшу цінність. Клянемось! Клянемось! Продовжилися урочистості вже на території ліцею. Цього року свято непросте. Привітати вихованців у свій 100-річний ювілей приїхав полковник у відставці, герой Другої світової війни, ветеран морської піхоти, активний учасник військово-патріотичного виховання кількох поколінь одеситів Іван Трофимович Кулібаба. Він привітав ліцеїстів, втім більше подарунків отримав сам ветеран. Пане полковнику, особовий склад військово-морського ліцею з нагоди вашого століття вишикувано. Начальник ліцею, капітан першого рангу Шмигановський. На згадку про наш флот, що вам постійно нагадували нашу присутність, оця картина. Я очень счастлив и желаю всегда дальнейших успехов. Этот кубок я вам передаю для того, чтобы вы его вручили победителю команды. Дякую вам, Трофимович. Спасибо вам. На урочистостях було оголошено ще про одну подію – започаткування вітрильної регати на кубок Івана Кулібаби. Цього року на яхтах змагатимуться ліцеїсти і курсанти Інституту військово-морських сил. Ми щиро вітаємо Івана Трофимовича з ним народження і зичимо йому міцного здоров'я, бадьорості і наснаги. А вашим наступникам-ліцеїстам – мужності, витримки та перемоги. Вони підтримали Україну у найважчий час. Вони надають допомогу у всіх наших потребах. Вони поважають нашу свободу та незалежність. Країни НАТО – справжні друзі України. Членство у НАТО – запорука нашої безпеки. Ви слухали програму телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» на варті. У студії для вас працювали Ілона Корлюга, Ольга Магазинська та Сергій Яблочний. До наступної зустрічі!